Наблизити медицину України і Прикарпаття, зокрема, до європейських стандартів лікування та діагностики – головна мета науково-практичного форуму «Медицина України. Європейський вибір». Цей форум відбувається з ініціативи Івано-Франківської обласної держадміністрації та медичної громадськості області. Участь у науковому зібранні беруть медики з пострадянських республік – Литви, Латвії, Естонії та зі Словаччини. Зацікавленість проявили медики Івано-Франківщини, провідні спеціалісти диспансерів, лікарень першого і другого рівнів, працівники сімейної медицини, лікарських амбулаторій і ФАПів. Що нового і цікавого можна почерпнути в наших сусідів? Як реорганізувати систему громадського здоров'я, екстреної медичної допомоги тощо? Ми маємо розуміти, що кожна реформа веде до певних наслідків, і до позитивних, і до негативних. Позитивних – це, що буде, ми так думаємо, що покращиться доступ до медичного працівника, до лікаря, що покращиться кваліфікація цього лікаря, тому що буде жорсткіший вибір спеціаліста, покращиться одно, друге, третє, але й погіршиться. Ми маємо розуміти, що оптимізація приводить до певного скорочення ліжок і персоналу. Мабуть, що це що кажуть, що буде, ну, що говорить Міністерство охорони здоров'я, що самоукупність лікарень, так теж це приведе до того, що кожен керівник буде вибирати ту модель, яка йому буде зручніша для управління певного закладу. І в цій моделі ті лікарі і ті працівники, які будуть, як говорять, в народі нерадиві, які не висококваліфіковані, вони будуть самостійно виходити з охорони здоров'я. На форумі представлені 34 доповіді з хірургії, гінекології, рентгеннауки, психології, фізичної реабілітації та інших галузей. Науковці з університету імені Шафарика, університетської клініки Луї Пастера, Східно-Талінської центральної клініки, Литовського університету здоров'я зустрінуться зі студентськими парламентами вишів медичного профілю.